У соціальних мережах все активніше обговорюють 5 питань від президента України, які мають задати біля виборчих дільниць 25 жовтня. Редакція «20 хвилин» вирішила задати свої 5 питань звичайним перехожим. Питання номер 1. Яка оптимальна кількість депутатів повинна працювати в міській раді Тернополя? Наразі їх 42. Не знаю, що їх 42, то може їх треба 42, але... Хай би було те, що є, ну але щоб хоча б щось би робилося більш конкретніше. Ну я думаю, що достатньо 40. Не потрібно багатої кількості, просто потрібно професійних. Навіть можливо і не 40, можливо і 30, але професіоналів. Ну скільки років працює, напевно, позитивно, напевно, так і нехай лишається 42. Ну, я так не компетентна в тих питаннях. Просто якщо ну, щоб була така кількість, яка необхідна для нормального функціонування того апарату політичного. Напевно, зменшити. Питання номер 2. Чи погодитесь ви на обов'язкову вакцинацію від коронавірусу, якщо така з'явиться в Україні? Дивіться, вакцинація – це діло кожного індивідуальне, там не може бути примусівка, тому що будуть покази і протипокази. А ви погодитесь? Якщо не буде протипоказів, то погоджусь. Чи погодитесь ви на обов'язкову вакцинацію від коронавірусу, якщо Україна отримує вакцину? Звичайно, це потрібно. І для дітей, і для дорослих, тому що це наше здоров'я і перепрошує наше життя. Не обов'язково, я не знаю. Певно, щоб я не погоджуся на обов'язково, тому що це є кожен вибір своє. Так само, як і кожнорічні вакцинації теж проводять кожен за бажанням, не за... примусовому. Та погоджуся, якщо вона буде безпечна. І така, що дійсно допоможе для боротьби з коронавірусом. Чи погодитесь ви на обов'язкову вакцинацію від коронавірусу, якщо Україна отримає вакцину? Ні. Питання номер 3. Ви за чи проти легалізації проституції в Україні? Реально проти. Ну, але виходу не я проти. Ну це складне питання. Я думаю, що ні. Тому що це все-таки, сказати вам чисто по-жіночому, це трошки є, як буде розврат по-українськи? Розбещення. Так, воно не потрібне. Ми є культурна нація. Ви за чи проти легалізації проституції в Україні? Ні. Проти. Чому? Чому чоловік має бути з жінкою жити нормально собі? Навіщо ще легалізація? То я рахую руйнувати сім'ї. А чому проституція? Ну як? А жінка як має себе почувати в такому відношенні? За легалізацію. Тому що не буде тоді корупції, відкатів і все інше і так далі. Питання номер 4. Назвіть проблему міста, яку ви вирішили б, якби мали на це можливість. З автотранспортом. З якимись робити розв'язки, кругові роз'їзди по місту навіть то саме, тому що катастрофа. В такому плані я вважаю, що доцільніше зараз чи не то, що розширяти дороги, а хоча б якось планувати рух. Ну, напевно, я би зробила більше культурних заходів щодо традицій українських і звичаїв українських, іменно українських. Я часто люблю там побігати футбол, скажімо так. І вони є, ті майданчики, але не в всіх районах. Ну, тобто, наприклад, там, на Дружбі є, біля Ватри, на Бамі. В центрі чогось нічого нема, типу такого плану. Ну, а якщо і є, то їхня якість трошки вже підоставша. Таке щось для майбутнього наших дітей би хотілося, щоб частіше було місто, озеро, щоб можна було купатися, ті всі школи, там всі ремонти, щоб все було для наших дітей, для майбутнього. Сміття. Проблема сміття, щоб було чисто, щоб не було. Це, а щоб вирішити питання з сміттєсховищем, сміттєпереробним, вправою все і так далі. От сміття я би. І нарешті питання номер 5. Чи потрібно спростити процедуру отримання вогнепальної зброї? І чи хотіли ви її мати? Варто. Хотів би. Я вважаю, що не варто спростити процедуру, тому що люди мають бути адекватні і відповідати за свої вчинки. Я можу за себе відповідати, за когось ні. Вважаю, що поки ми не готові. Ні, не варто.
Я рахую, що взагалі зброю не повинні люди мати, бо тут дуже небезпечно, а люди зараз всякі мають відхилення, і тут дуже рахую, що в Америці, ви знаєте, скільки було проблем, що мають зброю, стріляють і по учнях, і в школу забігають. Я рахую, що я проти взагалі легалізації. Хочете ні в якому разі. Чому? Тому що теперішня молодь трошки інакше сприймає цю ситуацію. І моя думка, це не потрібно. А якщо вже хочуть її легалізувати, то треба більш детально вирішити питання, кому можна дозволити носити, кому не можна дозволяти носити. А ви хотіли б мати для самозахисту? Ну, скажімо так, для... Я в тому віці, що я можу мати її, от, але, по крайній мірі, вона мені зараз не потрібна. А як би ви відповіли на ці питання? Пишіть свої відповіді у коментарях.